Вітаю, котики! Ми з наймилішим котом у світі прийшли сьогодні до вас, щоб разом створити палкий образ з палеточкою від польського бюджетного бренду Eveline Charmin Mocha, тестуємо мило для брів і помадку з серії Varieté. Тож, якщо вам цікаво подивитися, як створювався цей образ, бажаємо приємного перегляду! У нас сьогодні з вами остання палетка з металевої серії від Eveline. Огляд на місті Galaxy, повторні враження і Ruby Glamour вже були. У нас сьогодні Charmin Mocha. Тематика, напевно, одна з моїх найулюблених – кавуська. Тут рефіли всі названі по принципу кавових напоїв. Чого я кажу кавові напої? Бо зазвичай те, що з молоком – це не кава, це кавовий напій. І кава – це те, що чорне. Мій досвід барісти, коли ця роботка знову в мені прокидається. Я дуже любила цю палетку, коли її тільки придбала, і я дуже давно нею не фарбувалася. Напевно, вже роки так півтора точно. Я пам'ятаю, що тут файна пігментація, але як і в Ruby Glamour, одна й та сама проблематика. Неваріативність. Дуже однотипні макіяжі будуть з Charmin Mocha. Це не робить її поганою, просто... Напевно, коли в період вона виходила, була така потреба у ринку, що всі хотіли легкі палетки, які за вас вже вирішили, яку схему макіяжу вам робити, ви відкриваєте, і у вас очі не розбігаються, що з чим поєднувати, немає такої проблеми, що палетка не самостійна. Тут все чітко і зрозуміло, трошки банально, але тим не менш гарно. Палетка не ароматизована, дуже якісне пакування. Я не пам'ятаю, на який дюб Urban Decay саме Charmin Mocha, та думаю, що так само це не самі Eveline придумували. Окрім палеточки, я сьогодні підготувала, мені здається, це новинка від Eveline. Принаймні, я це побачила тільки нещодавно, що з'явилося мило для брів Brow and Go So Fluffy Brow Styling Soap. Тут аж 25 грам, і це мило в форматі, коли вам не треба розводити його водою. Це дуже важливо. Це такий гельшик, достатньо твердий, його одразу набираєш щіточкою і оформлюєш брови. Обов'язково з вами сьогодні зробимо це разом. Як бачите, я вже цим гелем користувалася, чи милом, як правильно казати. І я в захваті. Металеве пакування. От Eveline, іноді як щось випустять, то ти думаєш, наскільки бюджетний продукт і наскільки він якісний. Тобто, навіть якби це мило коштувало дорожче, я б все одно його хотіла придбати. Особливо після того, як я його спробувала. І, напевно, по моїй сукенці ви вже зрозуміли, що в мене сьогодні такий бойовий настрій. Хочеться червоної помади, тому я буду використовувати помадку від Eveline серії Varieté. Чогось у мене тут постаралися написи на пакуванні, хоча я не так багато нею користувалася. Напевно, принт якийсь неякісний, це трошки засмучує. У мене 15-й відтінок Red Wine. Ми на каналі лише один раз фарбувалися такою помадкою. Це був огляд на Grinch колекцію від Makeup Revolution. І я в житті її ще використовувала. Я так само обожнюю формулу, оцю Varieté Satin Liquid, чи як вона там називалася. Perfect Matte Lip Ink, бо тут дійсно постиралося все. Ну що тут таке? Таке гарне пакування, коли ти його тільки купуєш, і от бачите, яка біда. Стирається. Також всі інші продукти, які ми будемо використовувати по ходу відео, я вам обов'язково буду розказувати, показувати, що то таке. Якщо вам захочеться щось окремо пошукати, то ви завжди можете звернутися до інфобоксу. Там по розділам зазначені всі назви і продуктів, і їх відтінків. Я до кожного відео це готую. Звісно ж, я не залишу вас без побажання гарного дня. Мене так тішить, що вам сподобалася ця наша маленька традиція. Мені здається, я за ці дві маленькі хвилини монологу свого налаштовуюся на все відео. І відчуваю якийсь такий зв'язок, що мене це трошки підбадьорює, вас підбадьорює, готуйте смаколики. Як завжди, відео, скоріш за все, затягнеться, я не знаю. Але є таке передчуття, коли у мене висока тривожність, я така вся незрозуміло, де витаю, не в тих хмарах. То відео зазвичай йдуть важко, так повільно, але напорісто.
Я завжди хочу зробити для вас гарний результат, а потім вже як виходить. Та ми з вами не здаємося, так само як не здаються наші бійці, наші хлопці і дівчата, захисники і захисниці, підтримуємо наших воїнів. Так цікаво, ця наша реальність після повномасштабного вторгнення, коли ти можеш розповідати про косметику і потім такий, і не забуваємо донатити на ЗСУ. І це вже настільки як буденне сприймається. Мені дуже хочеться, щоб ми в такому тонусі залишилися навіть після перемоги, бо Росія все одно залишиться країною-сусідкою, та трошки йобнутою, але нам з цим жити, нам відбудовувати Україну, і як би не було важко, ми разом. Мені здається, в єдності наша сила. Давайте переходити до косметичної тематики нашої, вже нанесення, і, звісно, слава Україні! У мене сьогодні настрій бути дуже відвертою. І я вам таке скажу, що я за останній місяць, коли знімала відео, я дуже багато прям не слів, речень, а то і великих своїх фраз перезаписувала, бо мені здавалося, що я виглядаю якоюсь кволою, незрозумілою. Ну, соромно мені було, коротше. І я от сьогодні хочу, навіть якщо я щось не то ляпую, залишати це. Ну, бо я так живу зараз, я так це відчуваю. І чого мені тоді за це соромитись? Я не хочу бути тим, ким я не є, і просто на камеру, типу, ой, все окей. Тому сьогодні у нас таке щось експериментальне трошки. Я наношу на очі базу від Eveline, та що Magic Stay 24 години. Я вам її неодноразово рекомендувала. І сьогодні я хочу спробувати її використати взагалі без консилеру. Бо бачите, у цієї бази є власний пігмент, і вона так непогано прибирає дисколорацію. І я ні разу не намагалася її отак в соло брати без бази з консилеру. Чого не проекспериментувати? Я спонжем трошки її приб'ю. Я не розтягую її, щоб прям пігмент пропав, я її ніби втаптую в шкіру, щоб вона навпаки залишилася на місці. Подивіться, як гарно зараз виглядає оця ділянка. Так, якщо з базою зрозуміло, то треба ж трошки губи чимось наквецяти, щоб нам потім червону помаду було приємно використовувати. Давайте нафігачимо сьогодні блиск від Кайлі. Я так і не можу оприділитися, ненавиджу я його чи люблю. Він такий щільний, господи, мати Василева. Ти його наносиш і ніби такий рідкий пластик вазюкаєш. Ну, я думаю, що при бажанні його можна прям так поставити, що він буде якось так випирати з вас. Текстура дуже дивна. І чому мене зараз чорт дьорнув наносити цей блиск? Ні, ну він в мене є, то його ж треба якось довикористовувати. О, котусько до нас прийшов. Цікаво, вам його видно? Так, Цезар, передавай всім привіт. Ні, він ховається. О, манюніка. І іноді от буває, лежить щось вдома, і ти так це не любиш, але ж воно ж є. Тому ж треба довикористовувати. І от саме коли в мене такий настрій не дуже, я взяла і намазалась тим блиском. Ну і фіг з ним. Я хочу брови зробити до тону, бо мені подобається використовувати такі продукти, як мило для брів, до того, як я оформлюю обличчя, тоді якось брови, поки ми там очі робимо, встигають схопитись, і вони взагалі залізобетонно тримаються. Ну, мені так подобається, тому я як роблю, вам демонструю. Набираю щіточку, щіточка у мене від Relove Revolution. На жаль, до мила ніякої щітки не було, і мені це не зрозуміло, бо зазвичай до будь-яких продуктів, до якихось мил завжди кладуть, бодай маленько, але щіточку. А тут вони, певно, думають, що в кожного вдома та щітка має бути. І я спочатку таким шматком мило викладаю на свою бровинку, і потім ніби починаю розчісувати догори. Продукт розподіляється, навіть якщо ви його дуже багато квецнули, непогано. Можна не переживати, що десь воно там заплутується у вашому волосечку і встане дибке. Ні, воно дуже
гнучке, пластичне, якщо так можна сказати. Є такий момент, що з часом, там через півгодинки, годинку, брови трошки осідають. Вони тримаються, тобто фіксація є. Але якщо ви хочете, щоб вони були прям дуже пухнасті, то я б радила максимально догори зачісувати, так трошки too much, щоб потім, коли вони опадали, то тоді виходив той самий ефект, який б ви хотіли. Тобто робіть трошки пухнастіше, аніж ви звикли, і тоді, коли все закріпиться, то буде файно-файно, і я гуляла майже по 6-8 годин з таким милом, все чудово, на кінець вечора виглядало. Мені подобається, що я взагалі на шкірі не відчуваю, і на волосинках не видно, знаєте, ніякого білого нальоту нема, ну прям тема. Я ненавиджу, якщо чесно, коли мило треба розводити водою, і от такий формат, коли гелі, але не такий рідкий, як у Re Love Revolution, що я постійно кажу, що я його то люблю, то не люблю. Можна сказати, що я собі прям заламінувала брови, подобається ефект, відчуваю трошки таку вологість, воно коли застигне, то взагалі нічого не відчувається, і стягнутості теж немає. І коли я прям догори так задрала ті брови, мені шкода, що я позбулася помадки для брів. Мені здається, що тут було б дуже гарно заповнити якісь прогалини. Я при переїзді на оцю квартиру чогось викинула, ліквідувала помадку від Эвелайн, від Тінкі Тауп. Мені вона так подобалась. Може, вона засохла в мене, вже не пам'ятаю. Щось під час війни утік переїзд, такий шалений вихор, який тебе захоплює, і ти там вже викидаєш, просто все ще бачиш. Дивлюся я на нашу палеточку, і мені хочеться зробити спочатку матову форму. У мене є ідея, яку я хочу вибудовувати собі. Так, у нас буде 2-3 етапи макіяжу. І потім вже переходити до сяючих. Я не хочу, напевно, зараз брати пензель, який тут в наборі, бо мені потрібна певна і деталізація, і пухнастість. Не то. Зараз я знайду стаканчик зі своїми улюбленими пензелями. У мене тут все по стаканчиком розбито. І спочатку, що в мене з голосом, я візьму такий пензельочок від Revolution. Він трошки скошений, але все ще пухнастий. Візьму відтінок капучино. Це, напевно, мій улюблений кавовий напій. Колись любила флет, і досі іноді його беру, але все-таки капучино – це прям кохання. Я наношу капучино в складочку фактично, але не на всю довжину, а ніби так діагоналю. Капучино досить світлий. Мені і треба такий ефект. Я буду зараз від світлого до темного працювати. Хочу подивитися, наскільки відтінки будуть нашаровуватися. У мене ідея досить такого вечірнього мейку. І, ох, сильно палетка пилить, треба обов'язково її здувати, щоб не було як з Rubik Glamour. Я не пам'ятаю вже, що тут по якості, пам'ятаю, що пігментація є, але як воно що працює, не пам'ятаю. Котусько, що ти там хочеш? Бозі, він уже спить. Хай спить. Я думаю, що мій голос йому не заважає. Дивно, що він на ручки не проситься, він там у мене об спину вперся і сидить собі. Так, я собі оцей моментик прям до брів уводжу, що зараз так побачила, ніби прикольно виглядає. Це макіяж, знаєте, десь в ресторан сходити, коли таке освітлення напівтемне, і ви така вся загадкова кішечка. Після капучино я беру фрапе. Фрапе, це ж холодна кава. Ой, фрапе я не люблю. Його, по-моєму, збивають. Я ненавиджу, коли напій нагадує молочний коктейль. Для мене це просто вже не кава. І поверх капучинки я собі піднашаровую фрапу. Воно вже таке більш темне. Тут матові настільки сухі. І при тому один на одний так лягають, що от ніби схоплюються і все, і перекривають один одного.
магія якась. Зазвичай, коли така суха формула і настільки пилить палетка, не нашаровуються відтінки. Тут з нашаруванням проблем немає, але все всюди летить. Беру менший пензель, все ще пухнастий. Візьмемо еспресо. Тут є більш холодні коричневі і є ті, що прям відверто теплі. Я хочу більш щось тепле, бо у мене суконька така в якийсь помаранчу ходить за рахунок якихось люрексних тут ниток вшитих, що воно золотаве. І сама сукня червона, і оце мікс виходить якийсь більш помаранчевий. Еспресо переходить моментально, в плані того, що пігмент переходить. У мене тут є якийсь момент на оці, де, певно, попав гель для брів, мило наше. І в мене тут щось все заліпунькає. Раз уже пішло, то хай буде. Просто довірюся своєму творчому потоку. Тут, певно, каткріс треба буде підрізати. І на іншому оці також затемнюю еспресо. Я думала, що вийде гарний градієнт, але по факту я так щось намаюкала, що все нафіг перекрилося. І воно просто тепер темно-коричневе. І взагалі не видно, що я тут аж 3 відтінки використовувала. Знову пухнастий пензель і відтінок Flat White. Він сяючий, наскільки я бачу. Лате тут матове, а ох, скільки багато набралося. Не знаю, видно вам, не видно. Тут просто все літає. Так, Flat White. Я тебе дуже люблю пити, тому давай мене не підводи. Я спробую шліфонути межу, яка у нас тут. Типу там, де вже шкіра і брови переходить, щоб у нас тут не було занадто багато графіки, а був якийсь натяк на градієнт, що тут через Flat White все уходить в шкіру. Поки що я не сильно бачу, щоб щось там десь уходило. Еспресо, як у мене тут схопилося, то так і сидить. Flat White щось не робить те, що мені треба, беру лате. Не здаюся, лате – це матовий світлий. Зазвичай в цих палетках металевих Wavelan світлі і матові просто перекривають все під собою. О, та це те, що мені треба було. Зараз лате у нас підрівняє перехід. Обов'язково все стряпуємо, бо інакше воно буде у вас на вилицях, на щічках. Точно не на очах. A few moments later. Поки що, напевно, вам це зі сторони виглядає дивакувато. Мені насправді теж. Тому я зараз беру консилер Van de Match і знову ми з вами звертаємося до техніки CatCrease. Бо я не звикла до роботи палетки. Дійсно, позабувала я, як з ними працювати. І у мене що не огляд, я постійно дивуюся, ніби у мене ці палетки вже на другий-третій рік лежать, і я така, ох, і ах, що ж воно з ним робить? Ну, всяке буває, це, як знаєте, навіть якусь добру книжку читаєш, і з часом треба її перечитати, щоб згадати навіть, як головного героя звати. І от з палетками те саме, наскільки б вона добра не була, якщо ти дуже довго нею не користуєшся, ти можеш забути її специфіку, що як де наносити, які пензлі ліпше з нею працюють. Тому я взагалі хочу практикувати зараз таку штуку у себе в кімнаті, щоб у мене умовний був конвейер, і там раз на місяць я перекладала палетки, щоб я не забувала про якісь старинки, які я десь відклала в шафу, і вони собі там томяться. Дуже хочеться користуватися різною косметикою і вам робити тим самим повторні враження. Ітого, я поки що нагадую собі якусь орлицю. Не знаю, куди піде наш макіяж далі, вже трошки не за планом. Повертаюся до палетки. Треба якось вибудувати собі нижню повіку і тоді вже займатися прикрашалочками. Вам як, мій політ орлиці? Сподіваюся, що з цього можна буде зробити в фіналі щось цікавеньке. Давайте для нижньої повіки візьмемо, що ми ще набрали? Irish Coffee. Це у нас алкогольна кава. Там ром іде, якщо я не помиляюся. Ми на курсах баріста
ти в останні дні перед іспитами теж айріш робили, його дуже важливо так подати, щоб були шари. І ти коли п'єш, у тебе оця гра смаку, коли ти відчуваєш гарячу каву, потім алкоголь і вершки, і у тебе в роті це все змішується. Ну, дуже смачно, але мені алкоголь зараз не можна. Я раніше айріш каву не те, щоб часто брала, але коли хотілося щось таке а-ля дуже лайт, просто щоб посидіти з подружкою і не напиватись, то айріш кава – це прям прикольна опція. Цікавий, звісно, я вечірній мейк почала робити. Давайте айріш кофі. Трошки затемнимо дуже детальним пензлем. Прям вздовж лінії ростові відтінком допіо. Допіо – це подвійне еспресо. А рістретто – це навпаки, це короткий шот еспресо, ну, умовно короткий, коли вам хочеться дуже маленьку порцію. У мене клієнти були, які замовляли лати на рістретто, і я думаю, то може вам просто молочка налити, думаю, ефект буде один той самий. Або вберіть вже тоді зерно без кофеїну. Так, я викладаю собі стрілочку в стрілочці. Якщо вам зараз буде це видно, бо таким детальним пензлем легше щось промалювати, аніж тушувати. Угу. Ну, так це вже хоча б якусь форму має, коли ми з вами додали відтінок допіо, і це вже не виглядає так хаотично, як от на цьому оці, де у нас тільки айріш кофі. Поки я звернула на це увагу, я вам хочу показати, що стається, якщо ви не струшуєте пензель. Подивіться, так, у мене ручки трошки трусяться, тремор є. От, це все осипашки, які прям з пензля мені на робочу руку посипались. Це може опинитися на вашому одязі. Майте на увазі, я б взагалі не фарбувалася цією палеткою, якби вже була вбрана в щось вечірнє, в тому, що мені треба буде виходити. Бо дійсно, ви можете просто забруднитися, якщо у вас сукня світла, краще вже в умовній піжамі, в домашньому одязі нафарбуватися і тоді вже йти по справам. Беру вже пензель з самої палетки, повертаюся до світлого відтінку лате, тут уже шерсть Цезаря прилипла, і трошки проходжуся найсвітлішим матовим, щоб у нас тут було все гладенько і в шкіру гарно уходило. Коли навіть такі дуже об'ємні гігантські мейки, все одно класно, коли все так плавненько, чистенько, можна буде консилером підправити, коли вже обличчя будемо оформлювати, тому зазвичай такі макіяжі виглядають неповноцінно, без макіяжу обличчя. Я маю на увазі, що очі, знаєте, так вистрибують на вас. Треба довіритися процесу і дивитися на образ в цілому, коли ви вже і губи намажете, і обличчя оформите. Усік, і ти пішов. Тусько вирішив. It's me. Мені здається, ми з вами можемо переходити до сяючих. Я хочу їх прямо окремо засвочити, бо я нічого не пам'ятаю. Тут лише 5 сяючих. Так, Flat White я десь на оцей пальчик вмещу. Зараз, де отут засвочу, щоб подивити. О, який дорого. О май гад. Це гарно. Так, ви теж це бачите, оцей відтінок, як гарно. Ну, звісно, що в Рубі Гламур, що в Чармін Мока, одразу кидаєшся, що це за відтінок? Мак'яту. Він так гарно виглядає на руці, що я не можу втриматися, мені треба його на рухому повіку. Якщо в палеці лише один такий незвичний відтінок, то логічно, що його постійно захочеться використовувати. Це проблема палеток, які виходили от якраз в роки, які там 18-й і раніше, бо дійсно ти купував цілу палетку умовних нейтральних палетків, палетку все повторювалося, і один якийсь супер відтінок, і ти купував там 10-15 відтінків і використовував той один незвичний, бо всі інші у тебе в інших палетках уже були колись. Зараз нюдові палетки, на мій погляд, випускають вже, навіть якщо це нюд, то все одно формули якісь цікаві, сяючі там є. Це не те саме, що колись от виходило. Набираю прямо на пальчик відтінок Макіато. Ще раз подивимося на те, який він прекрасний.
і прямо на центр рухомої повіки. Сьогодні давайте без техніки з фіксуючим спреєм обійдемося, подивимося просто на те, як будуть виглядати відтінки на нашу базу. Я думаю, що якщо я буду одне й те саме всі макіяжі робити по одній тій самій техніці, то і мені то наскучить, і вам. Дуже гарно. Дуже-дуже я намагаюся піднашарувати, особливо враховуючи, що у мене тут два софтбокси стоять, то от я сюди дивлюся, я бачу більше золота, сюди повертаюся, у мене вже персик. Я сподіваюся, що камера вхоплює всі потрібні переливи, і вам гарно так само, як і мені. В зони, де я вже не можу підлізти пальцем, я зараз наберу відтінок макіято пензлем і трошечки донанесу, де в мене вже манікюр не дозволяє підлізти. Я бачу, що пензлем взагалі дуже все гарно наноситься, то, в принципі, можна пальцем і не страждати. Пензель теж переносить відтіночок. Я і на нижню повіку буквально крапельку спустила відтінок макіято, бо куди ж ми без такого шикарнющого дуохрому? Він дійсно розкішний. Я думаю, що далі ми візьмемо з вами арабіку, раз у нас тут все таке тепле. Арабіка – це досить темна бронза. Мені здається, що це не щось там світленьке. Бронза буває і лайтовіша. Тут бронза така не те, що зістарена, але дуже пігментована і темненька. Я на стик її намагаюся втушувати відтінок макіято. Повертаюся до макіято також на стик. Додаю. Арабіка дуже непогано продовжила тут око. Не виглядає якось неоднорідно. Оцю зону я поки що не знаю, що з нею робити. Можливо, зараз так от пальчиком просто розтягну, щоб в шкіру уходив відтінок. Не хочу тут прям графіку. Хай от буде щось таке напівпрозоре. Друзі, я не впевнена, що я хочу ще щось з палетки брати, бо, в принципі, мене все задовільняє. Нам би внутрішню цю частинку якогось глітеру, прям такого красивущого, жахнути. Тому я поки що палетку відкладаю. Можливо, я до неї повернуся, коли вже оформимо обличчя, щоб тушовку так до скроні чуть-чуть вивести. Я хочу... Який глітер? Зараз достанемо таку магічну... Що це? Магічний стакан. Може від Color Intense глітер взяти, чи... Ой, ні, LCF точно ні. У мене є золотий глітер від Color Intense, він сюди би, певно, був. Що я? Ламель, зараз ламель візьму. Звісно ж, глітер-бомб від ламель. Спочатку на ручку собі переношу. Ну, не багато, бо я не думаю, що нам його багато знадобиться. Якщо треба, я просто додам, вичавлю. Ще 402 відтінок флікер. Це таке прям золоте золото. Візьмемо той самий щільний пензель, яким я наносила темний відтінок. Трошки його об ручку очищаю. І глітер так оп, ніби як лопаточкою набираю. І зараз його ми будемо прям викладати. Зараз у нас фігурне щось таке вийде. Мені здається, що такий глітер прикрасить собою будь-який макіяж. І через те, що він, ну, нудовий, я б, напевно, це назвала, це не якийсь голографік чи ще щось, це просто золото. Його можна як в нудовий макіяж, так і в якийсь супер-дюпер креатив. Я в захваті від того, як сюди вписався глітер, я взагалі про нього забула, бо щось я про глітери здебільшого у зимових макіяжах так думала. До Нового року хотілося якихось блискіток. На весну мене щось так відвернуло. І, здається, треба повертатися до стану звичайної Машеньки, коли все в блискітках, коли все сяє. І от я помічаю зараз, що в мене макіяж несиметричний. І, звичайно, Маша могла б себе зараз почати чмирити, ридати, що, Боже, який я бездарь. А зараз Маша намагається себе похвалити, що взагалі я сіла і щось роблю. І якщо ви теж такі,
любителі себе посамобічувати, спробуйте похвалити, а не поцькувати. Якщо вам важко похвалити себе глобально, прям саме банальне. Якщо в плані макіяжу, там, я сьогодні спробувала нарешті використати глітер, чи я сьогодні нарешті зробила стрілочки. Симетричні вони чи не симетричні, та хай йому греть, аби вам подобалося. У мене є проблема, що я хочу подобатися іншим. І часто прислуховуюсь до думки людей, які, в принципі, не варті уваги навіть. І через те я іноді забуваю, хто я насправді, що я хочу, що я люблю. І якби я дійсно прислуховувалася до всіх людей, які вважають, що занадто багато сяєва, занадто багато блискіток, чи там забагато я балакаю, то не було б ніякої MG Makeup Inspo. Не було б той матчі, якого ви так любите. І я намагаюся її полюбити також. Тущ я беру знову від Eveline Varieté. Я не здаюсь, я дуже хочу її полюбити. Не знаю, чим наша love story закінчиться. Поки що ми на етапі якихось суперечок. То вона мені тут якісь коники викидає, то осипається, то якось не так лягає. Але я слухаю її, намагаюся дослухатись таки. Можливо, я щось не так роблю, можливо, вона не в своєму найліпшому вигляді. Я вам скажу, що поки що у мене немає бажання її перекуповувати. Можливо, це буде таке кохання не на одну ніч, але на один сезон. Можливо, перекуплю, щоб дати ще один шанс тушам від Eveline, бо перша моя, яку я купила нещодавно, була Fiber Lux, вона мені дуже сильно колить очі. Можливо, спробую ще Varieté блакитну, бо все-таки любить трійцю. І якщо вже із блакитною буде провал, то певно буду шукати у іншого бренду. Стерла блиск від Kylie. Все-таки він мені категорично не подобається. Мені здається, якби котусько потрапив в такий блиск на мені, то ми б залишилися з ним сіамськими близнюками. Oh, no! Крінге! Я подумала, що ми давненько з вами не дороблювали мейк під приємний музичний супровід. Залишилася, по суті, лише помадка, що я вам обіцяла Varieté ще раз продемонструвати. Можливо, хтось не бачив огляд Revolution і Grinch. Тому налаштовуємося на приємні там пару хвилин музичного настрою і скоро до вас повернуся. Living life, every day, late at night, not okay, all I want. And I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and it's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah,
All I need are some better days, cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Дякую, друзі, що додивилися відео аж до цього моменту. Ви навіть не уявляєте, наскільки сильно мене мотивує ваша підтримка, лайки, коментарі, підписки, ваш фідбек. Кожне слово я все бачу, все читаю. Це такий потужний потік енергії, яким ви мене заряджаєте. Якщо хочете підтримати мене фінансово, щоб канал залишався життєспроможним, залишаю QR-код банки Монобанку, також активне посилання і номер картки, завжди вказаний в інфобоксі. І залишаю QR-код від мого інстаграм, якщо ви ще не підписані. Я там не те, що прям кожен день щось пощу, але все ж таки ми там можемо залишатися на зв'язку трошки довше, ніж просто коли виходять відео. І бачите, котики, я вам казала, треба довіритися процесу. Неймовірно задоволена результатом. Щось навіть це не на вечірній мейк смахує, а такі трошки для театру, можливо. Я маю на увазі, що аж хочеться вжитись в якусь роль. Якась така Кармеліта з мене вилазить, червоні вуста, палки. Your problem is simple. І макіяж, який прям в кішечку перетворює. Давайте пройдемося по висновкам, по порядочку. З палетки почнемо, бо це у нас прям кінцеве відео з цієї серії огляду металевих палеток. Спочатку скажу за Charmin Mocha, а потім просто своє загальне враження, бо я підряд всі три палетки знімала. Charmin Mocha – дуже якісна палетка, якою ви зможете зробити реально там один тип мейку. Ви можете варіювати інтенсивність, але по суті це будуть або бронзові смокі, або сяюча повіка якась золотава-бронзова. Якщо ви дивитеся на кольорову гаму, я думаю, ви і самі розумієте, про що я. Мені здається, що вона підійде тим, хто не хоче платити багато за палетку і при цьому отримати щось таке денне, ходове, над чим не треба буде думати, що куди наносити, що з чим комбінувати, бо тут, що б ви з чим не змішали, все одно це буде виглядати гармонійно. Для початківців, мені здається, це класна знахідка, вона зараз на знижках максимально дешево буває, там за гривень 150, максимально, що я бачила, десь за 133 гривні, там на сайті є Вібува. Це дуже круто за таку вартість. Напевно, за повну вартість це взагалі вже якось кримінально продавати, бо палетка дійсно пережила свій час, але зі знижкою для людини, яка не хоче переплачувати, і у якої маленька колекція. Та, якщо ви прям палеткоман і досі не мали Charmin Mocha, я не думаю, що вас вона здивує. У мене вона з тих давніх часів, палетка з 2020 року, я у 2020 році її купувала. Виходить, вже третій рік пішов, і у 2020 році мені вона подобалась. У мене за ці три роки просто з, умовно, п'яти палеток колекція розрослась. Я боюся їх рахувати, скільки у мене тих палеток. Ви періодично просите відео з організацією косметики. Я справді хочу це зняти, але це дуже багато роботи і дуже багато часу. Колись воно буде. Очікуйте, підписуйтесь, просто не зарікаюся, коли саме. І от я навіть не хочу рахувати, скільки у мене палеток. У мене три шафи, всім забито, чим тільки можна. Це, напевно, я кажу тільки про палетки для очей, не про палетки для обличчя. Повертаємось до Charmin Mocha. Напевно, з всіх трьох, там, Misty Galaxy, Ruby Glamour і Charmin Mocha, Charmin Mocha, ну, прям максимально базова. Це базова з базових палеток, і тим паче вона нейтрально тепла. Тут можна прям не руде отримати,
око, але все-таки це буде бронзовість. Це от каво-бронзові відтінки без натяку на холодинку. І якщо ви хотіли нейтрально холодні, то певно вам навіть не сюди. Тобто не багатьом людям вона зараз, у 2023 році, потрібна. Тому роблю короткий вердикт. Я думаю, що прям актуальною навіть за невелику знижку залишається Mystic Galaxy. Це дуже красива палетка. Ruby Glamour і Charmin Mocha трошки прожили вже свій пік популярності, і їх я вбачаю купівлю тільки зі знижкою, і тільки якщо ви хочете от цілеспрямовано щось рожеве або щось каво-бронзове, не переплачувати, отримати скільки тут по 12 відтінків, це хороший вклад грошей. Напевно, якби у мене зараз їх не було, давайте уявимо таку ситуацію, то я б ще раз купила тільки Mystic Galaxy. Чи я збираюся продавати ті, що в мене вже є? Напевно, що ні, бо це пам'ять для мене. Ці палетки зі мною буквально з початку зародження каналу, і у мене дуже багато спогадів з кожною з них. Тому це такий, напевно, буде мій раритет, який я буду зберігати, а детально про кожну з них ви вже від мене наслухали. Щодо мила, як я і казала, брови вже не прям натягнуті невідомо куди. Вони трошки осіли. Знаєте, вони не стають такими, хто в ліс, хто по дрова. Вони так само доглянуті, розчисані, просто вони вже не приклеєні до шкіри і дуже натуральний вигляд. Мені це мило подобається тим, що коли я ним фарбуюся для життя, просто на бігу, умовно. Це як зручність блиску чи бальзаму, який ви не бачучи, просто наквецяли і вже побігли. І з цим милом та сама історія. Настільки життєвий, натуральний, приємний ефект, і це мило ви не відчуваєте на шкірі. Що мені здається, це справжня знахідка, і з-поміж всіх мил, що я пробувала на даний момент, це мене покорило найбільше. Певно, ви хочете ще трошки про помадку почути, бо у нас тут все вже застигло. Це матова помада, вона застигає. Трошки не класична помада-застигашка, бо вона дуже тоненька, тут висока пігментація, вона не відчувається прям як якась гума. Бо старі формули помад-застигашок бувають такі, що прям ніби у вас якийсь шар на вустах, вам хочеться його здерти. Ця помадка трошки підсушує, але ви її не відчуваєте, вона невагома. Кіс-тест. Я вважаю, що це прекрасно. У мене тут трошки від олівця контур. Давайте ще пару. Люблю себе називається. У мене переходить тільки олівець ламель. Червоний олівець від ламель, теж про нього щось кажу, бо ви іноді питаєтесь, яке у мене там враження, що по якості зараз знайду правильний відтінок. Помада, як ви розумієте, нікуди не діється. 411-й гелевий олівець від ламель. Крутий, насичений, червоний, але взагалі не стійкий. Його круто наносити як базу під помаду, але він от прям розмазується. Він не плішивий. Це питання, які ви найчастіше задаєте, чи це прям крутий, насичений, червоний. Це крутий, насичений, червоний, але ніфіга не стійкий. Помадки серії Varieté я щиро раджу, бо сама користуюся, що цим 15-м відтінком Red Wine, і не пам'ятаю відтінок номер, нібито 10-й, назва Crème Brûlée Nude. Це просто мій топов за топ, обожнюю, як це виглядає на вустах. Дуже активно користувалася восени і взимку. Зараз на весну мене тягне на яскраве, тому я здебільшого користуюся трошки рожевуватим, червонуватим чимось таким. Але коли буде нюдовий настрій, то я обов'язково буду повертатися, бо формула до вподоби. І це, напевно, перші помади, які настільки сильно мені запали в серденько, саме з тих, що застигають після прощання з Релуї Парадізо. Ті, хто давно на каналі, знають, наскільки сильно я любила і постійно вам радила білоруські помади від Релуї. Звісно, що треба було знаходити їм заміну. І от Евелайн здивували, що після такого невдалого роману з Релуї, бо нафіг тих білорусів, нарешті я закохалася в щось нове. Що мене сьогодні весь вечір тягне на якісь романтичні історії, про якісь там кохання вам щебечу. Про кохання. Ми сьогодні не про ламель, але
я хочу це прокоментувати, глітер. Подивіться, який він неймовірний. Він взагалі не осипається. Це надстійкий глітер. Я вам декілька разів точно демонструвала, що можна навіть графіку з нього ліпити. Це глітер, який не відчувається, він не колить шкіру, не попадає в око. Його треба обережно змивати, як і будь-який інший глітер. Якщо ви все-таки наважуєтеся використовувати подібного роду глітер, крупний, маю на увазі, не на обличчі, а в зоні очей, то будьте свідомими з використанням такої продукції. Думаю, що важливо про це попереджувати. Ви далі спочатку скотчем, чим вам там зручно, познімали і вже потім змили залишок макіяжу. Був ребрендинг, спочатку Ламель Глітер Бомб інакше виглядав. І мені здається, відтінки називалися так само і виглядали так само. У мене просто старих Глітер Бомб від Ламель не було. Та я бачила зауваження, що от такі ребрендовані упаковки Glitter Bomb мені в піар Ламель відправляли, що менше грам стало. Я не знаю, скільки було в минулому. Тут 30 чи скільки, 20 мілілітрів. Та я його постійно використовую і в бодіарті, і на очі. Його тут просто дофігає більше. Якщо упаковка минула була ще більше, то, звісно, приємно і неприємно, що після ребрендингу чогось продукту стало менше. Але і такого формату вистачить просто і вам, і вашій сестрі, мамі, там, знаєте, декілька поколінь будуть глітер передавати, поки він не засохне. І також я використовувала праймер, про який я вам колись обіцяла, що дам більш розгорнутий фідбек. Як ви зрозуміли, я не евакуювала свої косметички, затирку для пор від Ламель All Day Pore Blur 20 мл Face Primer. Це перша затирка для пор після, так, я не пам'ятаю, як вже та корейська називалася, яка у мене колись була, така в яєчку, колись популярна, можливо, холіка-холіка. Ламель повернули мою зацікавленість у праймерах, бо якщо у вас тональний засіб, який дуже щільний, криючий, пігментований, такий як замазка, той, що ми брали з вами від Ingrid, він так і називається, Full Cover Foundation, то я помітила, що такі тона на Ламель просто неймовірно лягають. Як ви можете бачити, у мене дуже однорідне покриття і дуже приємно, що на цьому праймері тон сковзить. Я скажу вам так, що мене від нього не сипить. Але я б не рекомендувала на кожен день таке використовувати. Чому? Бо банально, будь-яка затирка для пор – це затирка для пор. Можливо, пори будуть від цього забиватись. Після таких праймерів ліпше умиватися, напевно, два рази пінкою, вже після гідрофільного, щоб наверняка, може ще й масочку робити. Тобто, якщо мені треба макіяж такий залізобетонний на якусь подію, чи якийсь окремий конкретний день, то я цим праймером іноді так балуюсь. І якщо ви шукали дуже якісну затирку для пор і не за всі гроші світу, то мені здається, Ламель зробила дуже круту штуку. З всієї серії Smart Skin у мене залишилося тим, чим я користуюсь, це пудра. Мені вона особисто заходить і спонжем, і пензлем у найсвітлішому відтінку 401 Porcelain. І оцей праймер прям тема. Давайте ще зробимо трошки за тест водичку. У мене тут не водичку, у мене тут енергетик, бо я просто без сил була. На кружечку нічого не переходить, і помада так само нікуди не діється. Щодо їжі, коли ви їсте, помада не відвалюється шматками, але сходить. Тому варто подібні помадки з собою все-таки брати в сумочку, щоб ви не переживали, що у вас десь там щось буде плямисто, або ну, з'їсться, банально контур залишиться, а серединка буде вже пустенька. Розказуйте свої враження від макіяжу, як вам такі насичені образи. Я отримую від них справжнє задоволення саме від самого процесу створення, бо я сама не завжди знаю, чим все закінчиться, і потім в кінці сиджу і або дуже роздратована і сумна, або прям як зараз така натхненна і палка. Якщо у вас є з цих трьох палеток бодай одна, можете поділитися своїм досвідом використання. Чи якщо ви маєте всі три, яка вам найбільше подобається. Я вже сказала, що моя улюблена Misty Galaxy. І не тільки тому, що вона останнє виходила, а банально за кольоровою гамою і за різноманітністю форм. Давайте вже закруглятись. Я, звісно, не хочу з вами прощатись.
але треба поїсти, ми знімаємо з вами більше 2 годин, я до цього теж не обідала, і от то моя звичка забивати на якісь свої фізіологічні потреби, вона не є здоровою. Піклуйтеся про себе, бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, і сподіваюся, що дуже скоро знову з вами побачимось. Нових відео!